Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. У вас, Дмитро Олегович, аналітичний розум, як у сищика. Звідки ви знали, що мене треба шукати на ринку? Не дарма ви в внутрішніх військах великий начальник. Мертві, кажете. Ну і жарт. Наче ж не 1 квітня. Схоже, що я жартую. Ну, Дмитро Олегович, вихок матч. Заходь. Не знав про вас таке. Ну так що, ми прийшли чи ні? Іди за мною. От артист. Може він піддатий? Ідіот! Він труп! Ти що, кров не бачиш? Ох, ти ж йо! Ви чого мені раніше не сказали? Вересень 1982 року. У дачному кооперативі поблизу Дніпропетровська знайшли труп. На шиї багато рваних ран. Тіло відразу впізнали. Валентина Семеновича Айдарова, так би мовити, знав кожен собака. Він обіймав високу посаду на південному машинобудівному заводі. Обирався депутатом Дніпропетровської ради. Дачники називали Айдарова всесильним. Завдяки його старанності у кооперативі оперативно вирішили питання електро- і водопостачання, каналізації, автобусного сполучення. У голові не вкладалося, що Айдарова хтось міг убити. Тутешні мешканці поспішили звинуватити в усьому агресивного пса на прізвисько Нерон. Так це що? Собака загриз Айдарова? Та що не ясно, ти на морду глянь, не собака, а вовк. Лявся в крові. О, бач, не дарма кажуть, у собаки хазяїна морди схожі. Продовжуйте, чого затихли? Суворкін Дмитро. Олегович, полковник внутрішніх військ. Хочу одразу сказати, що Дмитро Олегович не ховався. Він сам мене знайшов і повідомив, що сталася така біда. Дмитро Олегович, а коли ви знайшли труп Айдарова біля своєї ділянки? Вранці. Прокинувся о 6:30. Вийшов на двір, почав шукати Нерона. Ну і от. Дмитро Суворкін знайшов труп не відразу. Спершу він побачив свого пса. Морда собаки була у крові. Чоловік пішов по кривавому сліду. Перестрибнув через паркан і наткнувся на тіло свого сусіда. Бачу, сусід лежить. Прив'язав Нерона і пішов до дільничного. У вас були конфлікти з сусідом? З Айдаровим конфліктувати собі дорожче. Як це розуміти? Михайло Миколайович, підійдете? Я ще не закінчив. Думаю, вам цікаво буде на це подивитися. Очі з нього не спускати. Вибачте. Це була не собака. Що? Я кажу, це була не собака.
Експерти, які працювали на місці вбивства, зробили висновок, що пес покусав жертву вже після смерті. Хоча це не типова поведінка для домашнього собаки. На тілі Валентина Айдарова знайшли множинні глибокі проколи тонким гострим предметом. Саме ці рани стали смертельними. У кущах біля будинку загиблого знайшли знаряддя вбивства – закривавлену велосипедну спицю з заточеним гострим кінцем. Цікаво, що протилежний кінець спиці був обмотаний носовою хустинкою. Убивця це зробив, щоб не поранитися. Після того, як сищики знайшли заточену велосипедну спицю, на місце прибула слідчий прокуратури Анастасія Лепетун. Носовичок порваний. Нападник міг поранитись. Звіриш? Що ви збираєтесь звіряти? Може, перейдемо до роботи? Під нігтями у жертви є кров. На носовичку я підозрюю... Дві групи – вбитого і вбивці. Ясно. А вас не дивує, що собака покусав сусіда? Мав би знати запах. Тиша – це не те, що я сподівалась почути. Ну, а що, є якісь ідеї? На дворі немає машини Айдарова, жигулів. Сусід каже, що вчора вони ще були. Вкрали? Може, і так. Але виїжджав він із двору неакуратно. Це як? Давайте я розкажу. Зверніть увагу на клумбу. Криміналіст звернув увагу на клумбу. По ній нещодавно проїхала машина. Також, за слідами шин, було очевидно, що нескладний розворот зробили не з першої спроби. Можливо, той, хто виїжджав, робив це вперше. Дільничний є? Дільничний є? Степа! Підійдеш? Та куди я дінуся? У слідчого я до тебе питання. У мене все. Чекаємо на санітарі. Так, слухаю вас. Скажіть, у дачному кооперативі колись були крадіжки або викрадання автомобілів? Ні. Да тут нема кому це робити. Найближче селище Кіровське. Але там теж ні покидьки. Давним-давно всі сидять. Припустимо. Ну, а щодо дачників? Та ні. Тут така публіка, ого-го. Вони навіть уночі не закриваються. Можете мені повірити. Вони замість городів клумби поробили. Квіти вирощують. Ви коли-небудь таке бачили? У часи дефіциту отримати дачу з присадибною ділянкою було великим щастям. Городяни, яким це вдалося, негайно починали вирощувати овочі, фрукти, ягоди. Робити на зиму консервації інші припаси. Представляєте, сейчас у сургутян уже более 20 тисяч дачних участків. Думаєте, клімат змінився? Ні, звісно. Змінилось відношення людей до цієї землі. Свой-то огурец в 10 раз вкуснее и дешевле привезенного. А тут тебе и витаминно-продовольственная программа решается. Да и проблема досуга тоже. Сделать болото огородом – задача не из легких. Не зря сургутяне любят поговорку. Можна жити, якщо руки приложити. Хоча в основному це були представники робочого класу. Водночас радянське керівництво і люди творчих професій вважали за краще на дачі відпочивати. Грали в карти, бадмінтон, читали книги, відпочивали біля ставків, там же й рибалили. Частенько на цих дачах і не пахло городом з його чорноземом і бур'янами. Максимум – фруктовими садами. Головною власністю була не земля, а будинки. Їхні розміри вражали. Іноді це були двоповерхові будинки з великою прилеглою територією. Якщо говорити про так звані елітні дачі, то кількість кімнат там досягала 7 і більше. Це стосувалося людей сімейних. Неодруженим давали апартаменти з 4-5 кімнат. Анастасія Сергіївна, що робити з сусідом вбитого?
Ну, по-перше, дізнатися його групу в крові. Якщо вона співпаде з тією, що під нігтями вбитого, або з тією, що на знарядді вбивства, повернемося до цієї розмови. Поки що все. Ви всередині були? Угу. Є щось цікаве? Кімнат багато. Щось іще? Можете згадати там своє минуле. Капітан! Ну, показуйте. Показуйте, що знайшли. В тому то й справа? Нічого. Все чисто. Я б навіть сказав, стерильно. Що? Жіночі речі. Ну, а що вас так дивує? Айдаров одружений був, дочка є. Ось, сімейне фото. Родина то є. Але вони тут не бувають. Ці речі вчора прали, вони ще в Ілогі. Питання тільки, чиї вони? Ну, не дружини, це точно. А чому родини Айдарова тут не було? Я не знаю. Дружина директор музичної школи, може, багато працює. А дочка? Дочка, наскільки я знаю, в санаторії. В Криму все літо просиділи. Ну, вже вересень. Якщо не дружина, значить дочки. Та ні. Так категорично? Ви мене вже вибачте, але я Сашку, дочку Айдарових, дуже добре знаю. Вона ще школярка. Це не її лівчик. А тут? Ясно. Треба їхати в місто. Сьогодні субота. Сподіваюся, що дружина Айдарова не на роботі. Я зрозумів. Їдемо в місто. А що з машиною робити? Давати орієнтування на «Жигулі». Ну, там ми подивимося. А раптом «Жигулі» під вікнами стоять. В дачному кооперативі «Перлина» Дніпропетровської області полковник внутрішніх військ Дмитро Суворкін виявив мертвим свого сусіда. На шиї загиблого були множинні рвані рани. Усе виглядало так, наче чоловіка загриз сусідський собака на прізвисько Нерон. Однак після ретельнішого огляду слідство встановило, що Айдаро помер внаслідок численних ран, завданих велосипедною спицею. Виявилося, що з подвір'я Айдарова зник його автомобіль, а в будинку лежали щойно випрані вологі жіночі речі. Дільничний дачного селища Степан Білоус розповів, Айдаров проживав на дачі сам. Його дружина не приїжджала до селища, а дочка поїхала на відпочинок до Криму. Сищикам належало з'ясувати, чиї це речі і чи причетна ця жінка до вбивства Айдарова. Ну що, ніякої машини під вікнами немає. Подивіться на вікно. Яке з них? Другий поверх, ліворуч. Розбите скло, бачите? Ну, а нам яке діло? У Айдарових 7 квартира. Це їхнє вікно. Заходьте. Сідайте, будь ласка. Сідайте. Слухаю вас. Наталія Степанівна, а ви вдома сама? Так. А дочка у Феодосії завтра повернеться, а чоловік на дачі. То, може, ви скажете вже нарешті, чому ви тут? Наталія Степанівна, вашого чоловіка вбили сьогодні вночі? Що? Це сталося у дворі вашої дачі. Ми з'ясовуємо обставини. Прийміть наші співчуття. Ми можемо продовжувати? Ви були вчора на дачі? Я... Ні. У мене почався навчальний рік, мені нема коли.
Туди автобуси ходять, але не часто і незручно. Ну, а машина? У вас ж є машина. Це не для мене. Я 3 музичних інструменти освоїла, а машину, на жаль, ні. Тоді питання буде непростим. Якщо ваша дочка у Феодосії, а вас там не було, як ви думаєте, чия нижня білизна була в будинку? Я не розумію питання. Жіноча. Жіноча білизна. Наталя Степанівна, я запитаю відверто. У вашого чоловіка була коханка? Та ви не розумієте. Ви не повинні розуміти. Валентин Семенович, він високоморальна людина, порядна. Стільки років на такому підприємстві працює, як ви собі уявляєте, щоб він когось на дачу привіз? А тоді поясніть, звідки в будинку вологий жіночий бюстгальтер? А що це зі склом? Воно розбите. А це вчора ввечері. Якісь хулігани. Воно кинули, втекли. Оперуповноважений Григорян звернув увагу. У куточку лежав совок. У ньому розбите скло, камінь, ізоляційна стрічка і зіжмаканий аркуш паперу. А каміння прилетіло явно з привітом. Хтось підчепив записку. Щоб ти здох. Погроза однозначно чоловіку. А чому ви не прибрали? А я зібрала на швидкоруч, хотіла потім. А довго не могла заснути, тільки під ранок, і це ж ви мене і розбудили. Скажіть, у вашого чоловіка були вороги? Ні. З ним всі дружити хотіли. Погляньте тільки. Самі грамоти та подяки. Я не розумію, кому це було потрібно. Сідайте. Що там з машиною Айдарова? Оголосили у розшук. А от Черниш попрацював дуже добре. У мене в руках результати розтину. Як і припускали, велосипедною спицею було пошкоджено життєво необхідні органи. Собака перегриз горло вже після того, як труп пролежав у дворі приблизно 5-6 годин. Орієнтовний час смерті – десь у півночі, плюс-мінус година. А скільки груп крові на знарядді вбивства? 2 – жертва і вбивця. Яка група крові у жертви? 2. А вбивці? 1, як і під нігтями у Айдарова. Отже, ми з'ясували групу крові убивці. Щось це замало. Чого мало? Ми виключили 2 можливих підозрюваних. Я підняв медичну карту дружини Айдарова. У неї, як і у чоловіка, 2 група. І ніякого відношення до вбивства немає і сусіда Айдарова. Хозяїн собаки, у нього 3. Ось тобі результат. Ну, все ж таки якось мало. А ще треба з'ясувати, від кого прилетіли послання у вікно. Ну, це якась випадковість. Всіх, кого я опитав, кажуть про Айдарова, що він був золотою людиною. Знаємо ми таких золотих людин з жіночою білизною на дачі. Все ж таки щось ми опускаємо. Є ще дещо. Що? Знайомі в мене велосипедисти. Ну от я і вирішив поцікавитись, якою ж спицею закололи жертву. І? Якою? Звичайною.
Це велосипедна спиця, якою жертві завдали смертельні рани. Експерт встановив, що вона від шосейного велосипеда «Старт-шосе Москва-80». Модель розробили для професійних велогонщиків, спеціально до Московської олімпіади. Цікаво, що збірна СРСР на цих велосипедах так і не виступила. Після Олімпіади 80 обмежена партія моделей розійшлася по секціях Союзу. Сищики згадали, що на стіні у будинку жертви бачили подяки від велоклубу. Виявилося, що Айдаров у молодості захоплювався велогонками. Мав юнацький розряд. А коли став великим начальником, взяв під крило міський велоклуб. Наступного дня сищики вирушили до велоклубу. Хотіли зрозуміти, скільки велосипедів «Москва-80» було у секції. Скажіть, а скільки у вас у клубі велосипедів «Спортшосе Москва-80»? 5 штук. Товариш Айдаров нам допоміг їх дістати. А що? А де вони зберігаються? Ну, 4 у хлопців, а один у Айдарова. Казав, що на дачі буде їздити, але я не впевнений, що він хоч раз у сідло сідав. Велосипед на дачі був? Ні. А скажіть, а спиці на ці моделі легко дістати? Нелегко. Я казав про це Айдарову. Але він хотів показати, що він все може дістати. Казав, ми ракети робимо і спиці випиляти зможемо. А як би мені, нам подивитись на ці велосипеди? Ввечері буде тренування, приходьте. А, до речі, а вон один стоїть. Тренер сказав, що найкращий спортсмен секції Михайло Вольченко отримав повістку в армію. Тому сьогодні вранці хлопець здав екіпірування і велосипед. А ви оглянули, там усі спиці на місці? Ні, не було часу. Я глянув на велосипед, але всі наче показилися. Метушаться, керівництво вимагає якомога більше людей зібрати на похорон, щоб всі стояли, плакали, казали зворушливі слова. Це щось новеньке. Ви про що? Ну, усі про Айдарова говорять, як правило, з придухом, а ви якось без особливої поваги. Я поважаю Айдарова. І за це імпортне екіпірування, і за базу хорошу, але... Що? Ну, ви жінка, ви зрозумієте. Дві хазяйки на кухні – це як? В спорті так само. Керувати повинен один. Айдаров пхав свого носа, я навіть звільнятися вже хотів. Це він? Так. А пхав свого носа – це як? А це так. Казав, яких хлопців брати на змагання, а яких не брати. Так, ну, потримай. До однієї зі спиць була прикріплена записка. Вона була написана на згорнутому аркуші паперу. Таким самим почерком, як і послання, що прилетіло разом з каменем у квартиру Айдарових. Вам це знайомо? «Щоб ти здох» було написано таким самим почерком. Розкажіть нам більше про цього хлопця. Чим це ви йому не догодили? Айдаров не любив Мішу. Так це він не хотів його бачити на змаганнях? Так. І я слабину дав. Керівництво натиснуло. Казали, тобі важливіше Айдаров чи якийсь там Міша. І чим цей хлопець не догодив всесильному Айдарову? Не знаю. Міша так не зізнався. Я перепрошую, а 31-ша квартира у цьому під'їзді? Так, я з 31-ї, а що? Михайло Вольченко, спортсмен. Ваш син? Так, а ви хто? Міліція? Міша! Мам, я тут, зараз допоможу з сумками. Не треба, я вже допоміг. Тут до тебе з міліції. Міліція? Угу. І прокуратура. А чого це? Щоб ти здох, і слабак ти тренер. Це ти написав? Ну, я і що? Як і чому ви стали особистим ворогом Айдарова, Міша? А це вже не ваше діло. Айдаров, він несправедливо ставився до сина. Мам, ну що ти їм пояснюєш? Не треба. Він знімав Мішу зі змагань. Це таке. Дрібниці. А от я максимально заінтригована. А де ви були в ніч з п'ятниці на суботу? Ну, вдома. Ну, точніше, близько 10-ї вечора я кинув їм у вікна каміння. І пішов додому. Через півгодини вже був. Мама підтвердить. А яка у вас група крові? Перша. Міша, під нігтями вбитого Айдарова знайшли кров. Він чепився з вбивцею перед смертю. Вбивцею з першою групою крові. Марина Аркадіївна! Хто це? Це Сашенька, ми з нею займаємося. Сашенька, давай перенесемо.
Зачекай у залі, будь ласка. А оце вже як хочете. Кімната буде вільна. Вашого сина ми забираємо. Вам зателефонують. А що сталося? Міша Вольченко пройшов медичний огляд. На його тілі не знайшли садин. Ні від нігтів, ні від спиці. Цікаво, що Міша й досі не зізнався, чому у нього були напружені стосунки з Валентином Айдаровим. Прорив у розслідуванні стався наступного дня, коли за містом знайшли автомобіль жертви. Жигулі Айдарова стояли у посадці за 100 метрів від дороги. В машині сліди від взуття. Розмір невеликий. Або жіночий, або дитячий. Цікаво, що це означає. Бак перевіряв? Так, він порожній. Водій кинув машину, тому що бензин закінчився. Стасія Сергіївна? Що це? Щоденник. Фірмовий. З Південмашу. Отже, належав Айдарову. Я подивлюсь. Пальчики є? Повно. Які хочеш. І звичайні, і криваві. Отже, машину водив той, хто вбив. Це вже непогано. Ну що там? Заповнений дуже... Щоденник загиблого був детально розписаний. Виробничі справи, задачі, пов'язані з його депутатською діяльністю. На цьому фоні виділявся запис, зроблений у липні. Що за запис? Раїса Заварихіна, цифра 5 і пляшка шампанського, коробка цукерок. Проб'єш, хто така Заварихіна і чому вона під цифрою 5? Можна було ще подивитися? Ні, це не її прізвище. Це шифр? Ні, все простіше. У Дніпродзержинську є вулиця Заварихіна, 5. Це номер будинку. Тобто Айдаров возив якісь Раїсі шампанські цукерки у Дніпродзержинськ за адресою вулиця Заварихіна, 5. Угу. Ну що, треба перевірити. Поїхали. Я це заберу. Добре. Мені все ж здається, що ідея з Дніпродзержинськом не найкраща. Навряд чи сюди можна їздити на побачення. Чого ти мовчиш? Тихо, дивись. Лєн, ти взагалі то не маєш права! Це моя дитина також! Пропусти, пізно! Да стійте, ну! Ну ми ж поженимося. Та мої батьки тебе б'ють і мене заодно, якщо дізнаються. Я все вирішила. Не йди за мною. Лєн, да подумай ти! Ну аборт, це ж серйозно! Аборт? Цікаво. І що тут робив всесильний Айдаров? Та ходімо вже. Ну, заходь, дитинко. Ну, ти йдеш. Я аборти на відстані не роблю. Слухай, красуня, або йди, або вже не приходь зовсім. У мене черга розписана. Я раджу не йти. А ви хто? Ну куди йдете? Слідчий Лепетун. Обласна прокуратура. Слухаю вас. Цікаве крісло. Ну, тут все ясно. Що ясно? Ясно, чим ви тут займаєтесь. За руку спіймали. Ні. Ця дівчинка сестра моєї шкільної подруги. Просто прийшла на огляд. Послухайте, Раїсо, чи як вас там? Ми тут не для того, щоб водити вас на чисту воду. Ну, а для чого тоді? Що вас пов'язує з цим чоловіком? Не знаю такого. Ви хоч би придивилися. А нащо мені? Ви рано заспокоїлись, Раїсо. Ми можемо легко довести, чим ви тут займаєтесь.
Якщо не з цією дівчиною, так з іншими вашими клієнтками. Самі казали, у вас сьогодні черга. Ну то що? Я хочу почути, що тут робив Айдаров. Добре. Вільно. Він дівчинку приводив на аборт. І? А що і? Пізно було вже робити. 14-й тиждень. Він тут і рвав, і кричав. А нічого. Змирився. Що означає «змирився»? Я вдруге це не повторю. Кажіть вже. Він просив, як настане строк, прийняти пологи. В цьому сараї? Послухайте, я не збираюся вас повчати, це як з гузки вода. Як звали дівчинку? А я звідки знаю? Описати можете її? А нащо описувати? Вона була на вашому знімку. Яка з них? Жінка показала на дочку Валентина Айдарова Сашу. Оперативники надіслали запит до Феодосії, де зі слів Наталі Айдарової перебувала дівчина. Згідно з відповіддю, такої відпочивальниці не було в жодному санаторії чи пансіонаті. Тільки після цього сищики повірили акушерці з Дніпродзержинська. Судячи з усього, Валентин Айдаров на дачі приховував не коханку, а свою вагітну 15-річну дочку. А скло ще не замінили. Дивись, як же ми не зрозуміли, не впізнали. Вашого сина ми забираємо. Діло. А що сталося? Це ж вона приходила до матері Міші. Хто? Саша, ми ж бачили фото родини Айдарова. Ну, бачила, але знімку 2 роки. І там вона ще зовсім дівчина, зараз вже вагітна жінка. Тому дільничний сказав нам. Що? Що? Це не її бюстгальтер. Забули? Це ж ви, чоловіки, на таке звертаєте увагу. Ні, ну, якщо є на що звернути увагу, то чого би ні. Я готова усьому зізнатись. Це я вбила чоловіка. Не гарячкуйте, Наталя. Ми знаємо, що це не ви. З першого дня. У тебе ж перша група крові. Розберемося. Збирайся, поїхали. Куди? В прокуратуру. Я її саму не відпущу. А ви поїдете з нами? Допит неповнолітніх тільки в присутності дорослих людей. Навіть якщо дитина сама скоро стане мамою. Вставай, вставай. У дачному кооперативі «Перлина» Дніпропетровської області полковник внутрішніх військ Дмитро Суворкін виявив мертвим свого сусіда. На шиї загиблого були множинні рвані рани. Усе виглядало так, наче чоловіка загриз сусідський собака на прізвисько Нерон. Однак після ретельнішого огляду слідство встановило, що Айдаров помер унаслідок численних ран, завданих велосипедною спицею. Один з кінців спиці, знаряддя вбивства, був обмотаний носовою хустинкою. На ній сліди крові 2 груп – убитого та убивці. Виявилося, що з подвір'я Айдарова зник його автомобіль, а в будинку лежали щойно випрані вологі жіночі речі. З'ясувалося, що за кілька місяців до трагедії Айдаров разом зі своєю 15-річною дочкою Олександрою їздив до Дніпродзержинська. Дівчинка була вагітна, тож він домовився з акушеркою про переривання вагітності. Однак, оглянувши дівчинку, жінка відмовилася робити аборт, зіславшись на великий термін. Сищики припустили, що увесь цей час Айдаров переховував свою вагітну дочку на дачі. Вони вирішили, що це вона вбила Айдарова. Олександру затримали. Вставай, вставай.
Перед допитом оперативник дав слідчому висновки експертів. Під час медичного огляду на тілі дівчинки знайшли садна в ділянці зап'ястка та на шиї. На кермі у вкраденого автомобіля криваві відбитки її пальців. Чудово. Ось з лабораторії аналіз крові дівчини. Яка група? Саша, а у нас є усі докази того, що ти убила батька. Давайте без сліз. Так, пробачте. Ну і кому прийшла в голову ідея тримати вагітну дівчинку на дачі? В тому то і справа, що не на дачі. Батько тримав мене у сараї, прикутою. І тільки вночі, коли засинали сусіди, вводив мене подихати. Ви про це знали? Я не могла йому перечити. Він мене звинувачував у вагітності Саші. Тобто? Це як? Мені Міша подобався. Міша? Велосипедист? Так. Я записалась на велосекцію. Батько одразу все розкусив. І сказав тренеру, що я більше не прийду. Що було далі? Саша попросила мене записати її на піаніно до моєї колеги. Я здивувалась, але з радістю віддала її у руки мами Міші. Як виявилося, Саша ходила туди не тільки грати на піаніно. Валік і тут це зрозумів раніше за мене. Він... А от і рибка припливла. Ну, давайте. Що? Що сталося? Що таке? Він дуже сварився, кричав. Я не хочу згадувати. Десь знайшов адресу підпільної акушерки і відвіз Сашу до неї. Ми знаємо. Акушер сказала, що був надто пізній термін. Так. І тоді він вирішив заховати її на дачі. Але для чого? Можете пояснити? Він хотів, щоб Саша народила, а дитину... Дитину ми на мене записали. За його планом, ми обидві повинні були поїхати на деякий час звідси. То чого ж ви чекали? Чекали... Чекали, поки Мішу в армію заберуть. Щоб він їм усіх планів не поламав. Щоб мене не знайшов. Це правда? Правда. Батько мені сам усе сказав. Щовечора Айдаро вивозив дочку в ліс. Там вони прогулювалися, дихали свіжим повітрям. Навіть коли було вже зовсім темно, Айдаро змушував Сашу лізти в багажник. Він боявся, що дівчинку можуть побачити сусіди. Скоро все скінчиться. Що? Закінчиться? Твого Мішу заберуть в армію. А ти разом з мамою сядеш у поїзд і спокійно поїдеш до її родичів. Як армія? Але ж Міша... Міша вступив до інституту. А ти забула, хто твій батько? Звернуся в військкомат. Може, заберуть цього кобиля в Афганістан. Розумніше. Звісно, якщо вернеться живим. Ну от, я зрозуміла, що можу більше не побачити Мішу. А батько? Батько просто перегнув палицю. А звідки у вас спиця від велосипеда? Велосипед стояв у сараї. Я непомітно зняла спицю
і цілу ніч її точила. Точила і чекала, поки він відчинить двері і повезе мене на прогулянку. Молодець, сьогодні не брикаєшся? Правильно все зрозуміла. Будеш батька слухатись, все в житті складеться. Пішли. Стій. Все чисто, пішли. От клятий собака. Чого ти гавкаєш, гад? Зараз. Не пам'ятаю, як сіла у машину. Отямилась тільки, як бензин став закінчуватися. А коли ти встигла навчитися водити? Це чоловік. Він Сашку навчив. Не тому, що він такий хороший. Просто у школі я хотіла ходити на водіння. Батько сказав, що там надто багато хлопчиків. І сам навчив. А як би збиралися усе це оформити? Тобто, дитину Сашки на мене? Угу. Чоловік сказав, що він це вирішить. У нього все виходило. Оце так детектив. Провину Саші Айдарової у смерті батька було доведено. Її судили за умисне вбивство. Згідно з 94-ю статтею Кримінального кодексу, дівчина повинна була отримати від 7 років. Але суд врахував вагітність і неповноліття підсудної. Айдаровій дали 5 років позбавлення волі. Дитину вона народила вже в колонії. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам? Стій, жирний, уб'ю! Сюди! Боже. Ох, ти ж. О, що ж таке? Ой, ох, ти боже мій. Ох, ти ж. Що це таке? Боже. Вересня 1979 року Петро Юхимович Гусак, мешканець села Краснознам'янка Голопристанського району Херсонської області, у зрошувальному каналі знайшов труп молодої жінки 18-20 років. Приблизно в цей же час у тому ж каналі, але нижче за течією, підлітки села Друженка знайшли згорток, замотаний у махровий рушник.
Саме цей згорток допоможе слідству розплутати справу. Першими за викликом на огляд тіла потопельниці прибули співробітники районної міліції. Вони зробили висновок, що жінку вбили. До місця злочину з Херсона виїхала слідчо-оперативна група під керівництвом слідчого прокуратури Романа Андрійовича Копієвського. Що скажеш? Ну що, куточки рота, ніздрі, все чисте, дрібнопузирчасте піни утопленика не бачу. А якщо вона йшла обличчя вниз, тоді яка піна, все водою змило. Ну, можливо. Довго вона так проплавала? За змінним шкірним покривом судмедексперт зробив попередній висновок, що труп пробув у воді не більше 5 годин. Судмедексперт не поспішав з висновками. Скажу тільки після розтину. Можливо, і справді втопилася. Тут глибоко. Та отак от. Тут і захочеш втопитися, так не втопишся. Ну, якщо сп'яну, воно ж в калюжі можна. Якщо сп'яну, зроби тоді пробу на алкоголь. Не наша вона. Не з Українки та не з П'ятихатки. Можливо, десь там вище. Петро Гусак припустив, що тіло могло принести по каналу з найближчих сіл. Роман Андрійович. А тут кров. О, цікаво. Звідки вона тут? Та я навіть і не знаю, як то вам пояснити. Та вже зробіть ласку. Ну, що тепер скажеш? Ну, ось де це ушкодження. Тому тутешні й написали. Труп за знаками насильницької смерті. Угу. Вдарили? Чи вже в воді труп на щось напоровся? Тут знову варіанти. Ти зі своїми варіантами. Роман Андрійович, відкритої рани немає, треба бачити ушкодження черепа. Добре, давай дивися. Закінчуйте. Ну, продовжуйте. От як воно було. Я її отак от підмишки взяв і потягнув. Слизько. Сюди витягнув. І тут у неї щось випало. Ну, чорт його зна що. Ну, синя з кров'ю. Ну, як кусок м'яса. Так, а може вона рожала? От з неї дитяче місце і випало. А, от воно що. Прихопило її. Ну, то я й дивлюсь, коса не розплетена. А коса тут до чого? Ну, як? Та то баба наша кажуть. Щоб дитина легше йшла, треба косу розпустити. Судмедекспертиза підтвердила, жінка народила день тому. Сищики надіслали запит до районної міліції перевірити усі села біля каналу і надати інформацію про вагітних. Запитали також міські та районні консультації стосовно жінок, які могли б народити в цей термін. Окрім того, сищики повинні були з'ясувати, де новонароджений. Мати вдома? До баби пішла. А коли буде? Не знаю. Слухай, а твоя сусідка, фельдшерша, вчора вдома була? Світло горіло. Не знаю. А до неї хтось приходив? Беременна, може, якась? Не знаю. А ну-ка, малий. Набери мені води. Давай, швидко. Вкрав? Що зразу вкрав? Знайшов.
Не бреши. Дякую. Ану, малий, сюди йди. Сюди сказав. О, Роман Андрійович. О, привіт. Так бачили вже. Ну да. Я щойно від судмедексперта. І що? Ось. Кровотеча в неї була. Розрив пологових шляхів. Час пологів і час смерті плюс-мінус збігаються. Ага. А що в легенях? Згідно з висновком судмедексперта, в легенях дівчини води не було. Це означало, що в канал її скинули вже мертвою. Угу. І черепно-мозкова травма. Удар був дуже сильний. А може, коли її в канал скинули, вона головою об плити? Тут чітко удар. І від хіміків дещо є. А в них що цікавого? У дівчини сідниці всі поколені. Ага. Хімічний аналіз показав, що у крові жінки надто висока доза окситоцину. Окситоцин – це гормон, що спричиняє пологи. Отже, пологи приймав лікар. А на що така коняча доза? Може, прискорити хотів. Тиск підвищився, звідси і кровотеча. Звідки такі знання? Роман Андрійович, у мене ж мама 40 років, акушер-гінеколог. Ось і наслухався. Мамі привіт. Гаразд. Так, ледь не забув. Що іще? Коваленко між її зубами знайшов нитку від махрового рушника. Ну, мабуть, стискала, щоб сильно не кричати. Угу. Полотенце йому знадобилось, а? Ти хоч понімаєш, куди вляпався, дурачок? Та я його ось так взяв. Де ви його знайшли? Ось там, у канаві. Аго, не трогай! Моє! Ні, моє! Ого! Я його знайшов! Віддай! Моє, телепень, віддай! Ні, моє! Де? Ось там, у канаві. Ось. Та ти що? Пішли. У рушнику з олімпійською символікою, який знайшли сільські хлопчаки у зрошувальному каналі, було тіло новонародженого. Дитина народилася з серйозними фізичними вадами. Час смерті немовляти і смерті невідомої породілі збігалися. Махрова нитка, яку судмедексперт знайшов у порожнині рота загиблої, була такого ж самого кольору, як і рушник, знайдений у каналі. У сищиків були усі підстави припускати, що саме загибла жінка і народила цю дитину. Також слідство не виключало версію, що немовля могли кинути у зрошувальний канал ще живим. У легенях дитини була рідина. Хіміки підтвердили, що то не навколоплідні води, а вода з каналу. Ага. Отже, у нас тут вбивство новонародженого. Ага. А що, втоплениця? Сводки перевірили. За прикметами ніхто не шукає. А? Отже, вона не тутешня. Також прошерстили жіночі консультації. З'явилася одна особа. За прикметами збігається з нашою утопленицею. Незаміжня. Планую перевірити. Ну, про всяк випадок. В оперативника були дані щодо неодруженої 17-річної студентки Херсонського педучилища Світлани Мішкової.
За всіма строками вона повинна була от-от народити, але від початку літа до поліклініки дівчина не приходила. Спочатку просила зробити їй аборт, тоді викликати штучні пологи. Ото так майбутній педагог. Ага. У селі Краснознам'янка Херсонської області в одному зі зрошувальних каналів знайшли мертве тіло молодої жінки. Слідство з'ясувало, незадовго до своєї смерті вона народила немовля. Пологи приймав лікар, на це вказувала велика доза окситоцину – гормону, що спричиняє пологи. Між зубами – нитка з махрового рушника. В цей час у селі, розташованому трохи нижче за зрошувальним каналом, знайшли труп немовляти, загорнутий у махровий рушник. За деякий час надійшла інформація щодо ймовірної особи загиблої. Світлана Мішкова, студентка Херсонського педучилища, стояла на обліку в жіночій консультації і за терміном мала народити. Та чи справді Світлана є тією породіллею, яку знайшли мертвою у зрошувальному каналі? Доброго дня, бабуню. Доброго дня. Гарні у вас яблука. Непогані. Гарні яблука. Скажіть, це Світлана Мішкова з дитиною? Вона. Ага. А ти хто будеш? Я? Я із соцзабезпечення стосовно декретної відпустки. Що? Світлані? Декретний. Ти запитай її, де вона дитину діла. А де? Одні кажуть люди, вона продала. Інші кажуть, втопила. А в колясці хто? Сусідське дитя. Ага. Добре. Дякую. Гарні яблука. Яблуки гарні. Світлана Мішкова. Слідчий Копієвський. Це ж не ваша дитина, це сусідська. Куди свою поділа? Кажи. Вона народилася мертвою. Угу. Народжувала де? У полі. Зі слів Світлани, два дні тому вона їхала рейсовим автобусом до Вільного порту. Там у військовій частині служив батько дитини. Думала, побачить мене з пузом. І совість замучує. А тоді просто в автобусі води відійшли, і я вискочила в районі Очаківського. Що ти мені мізки пудриш? Автобус на Вільний порт вже місяць як не ходить. Що робила в тому полі, кажи? Народжувала дитину, щоб ніхто не бачив. Дитину в канал кинула? Вона не дихала. Дитину знайшли загорнутою у рушник. Махровий, з емблемою Олімпіади. Твій? Мій. Коли її знайшли, вона була мертва. В легенях вода. Вона б не вижила. Не вижила. Вона була калікою. Ти вбила власну дитину. Отримаєш за це 3 роки. Зізнання Світлани дало слідству новий поворот. В одному й тому ж каналі знайшли тіло немовляти і породіллі. Але вбита не була матір'ю цього новонародженого. Матір'ю дитини за усіма ознаками була Світлана Мішкова. Слідство повинно було з'ясувати, де дитина потопельниці. Надіслали запит на перевірку усіх будинків малюка міста Херсона через бюрократичну тяганину. Лише через 2 тижні сищики отримали доступ до інформації. Ось. Добре, що ніч хоч ще тепла була. Зі слів завідувачки, 3 вересня рано вранці до будинку малюка, який херсонці між собою називали «дзвіночок», підкинули новонародженого. І пупкова рана ще була зовсім свіжою, так? Немовля було щось замотане чи… Так, замотане. Катерино, ну що таке? Я повинна кліщами з тебе все тягнути. Розповідай сама. Я поверталася з лабораторії, у мене якраз закінчилась зміна. Thank you.
Десь 4-5 годин, як народився. В нього на шкірі ще, знаєте, такий білий Знаю, лід. Первородна змазка. Так, первородна. Тобто, виходить, його ще й не мили. Угу. А де рушник, в який було замотане немовля? Рушник? Та хто ж його знає? Ми за цим не слідкуємо. Може, десь у пральні, а може, в відділенні вже хтось користується. Що там за рушник був? Та простий, кольоровий, в смужку. Збіркою новий. Ми ж все як треба. Коли дитинку знайшли, одразу міліцію викликали, а вони про рушник нічого й не питали. Шукайте рушник, дівчата, шукайте. Ну і у прокуратуру документи підготуйте. Так ми ж вже передали їх інспектору. На всиновлення. Як на всиновлення? Ну так, хлопчика вже всиновили. А скільки ж часу пройшло? А чого так швидко? А ви знаєте, які черги на здорових новонароджених діточок? А? Оперативника насторожила інформація, що знайдене немовля так швидко всиновили. Але таємниця усиновлення не дозволяла слідству отримати інформацію, хто став його названими батьками. Тому оперативник за своїми каналами без офіційного запиту звернувся до інспектора опікунського відділу Дніпровського району Херсона, в якому розташовувався будинок малюка. Тим часом у міліцію про зникнення співробітниці заявила дирекція бавовняного комбінату. Нею була 18-річна Любов Лебедєва, ткаля цеху з виробництва махри. Люба народилася у місті Родніки Іванівської області. В ті роки на Херсонському бавовняному комбінаті працювало багато незаміжніх ткаль з Іванова. Директива 20-го з'їзду комуністичної партії по 6-й п'ятилетці предусматривает завершення строительства Херсонського хлопчатобумажного комбінату. В этом году вступит в строй первая предельно-ткацкая фабрика. Херсонський бавовняний комбінат – головний гігант радянської текстильної промисловості. З середини 70-х років комбінат випускав понад 150 мільйонів метрів тканини за рік. Нею можна було оперезати всю земну кулю кілька разів. Головна продукція бавовняного комбінату – натуральні бавовняні та вовняні тканини, а також махрові рушники. Для заповнення вакансій величезного підприємства до Херсона привозили фахівців з Іванівської області. Там від початку минулого століття існував текстильний інститут і численні профільні училища. Щоб зацікавити іванівців роботою на бавовняному комбінаті, їм забезпечували безкоштовний проїзд, провіз багажу, путівки на відпочинок біля моря. А найголовніше – житло. Неодруженим давали гуртожиток, а молодим сім'ям – квартири. У місті побудували цілий мікрорайон для працівників комбінату, який так і називали – бавовняний комбінат. За фото ідентифікували ткалю Любов Лебедєву. Але з відділу кадрів комбінату повідомили. Декретну відпустку вона не оформлювала. Про те, що вагітна, не повідомляла. Лебедєва пішла у планову відпустку на 23 дні. Після її закінчення на роботу не вийшла. Дирекція комбінату проінформувала міліцію. Оскільки у Лебедєвої сім'ї в Херсоні не було, то на впізнання викликали начальника цеху В'ячеслава Кононенка. Угу. Начальник цеху впізнав тіло Любові Лебедєвої. Після цього його запросив до свого кабінету слідчий Копієвський. Сідайте. Як же так вийшло, що ніхто не помітив, що вона була вагітна? Медкомісія коли була? 2 місяці тому. Гінеколог був? Лікарів прямо на комбінат раз на півроку привозять і всі проходять. Зобов'язані. Я їй власноруч заяву на відпустку підписував. Я не бачив, що вона була вагітна. Путівку її вибив. Куди і з якого числа? У більшовик, у нас там турбаза. Більшовик. У мене нема ключа. Я двері взагалі ніколи не зачиняю. Мені нема чого ховати. А Любі було що? Ух ти. Ого. Що ого?
Ви хочете сказати, що жили в одній кімнаті і не знали, що вона з пузом? Не знала. Та вона завжди таке носила. Не облягаюче, пишне. Ірино, ну а душ? Душ спільний є? Що ви хочете сказати, що Люба не милась? Душ на комбінаті. А у нас тазик є в санкімнаті, так вона туди завжди ходила, щоб нікого не було. А я якось відпросилась раніше і зайшла. Любка, ти там? Це твій рушник висить? А, я скоро. Так, мій. Подарували мені. Ясно. А ти там ховаєшся чи що? Ну, чого ти до мене причепилась? Мені такі рушники не дарують. Іра, вийди, будь ласка. Прошу тебе. То ти там не сама? В'ячеслав Петрович, ви там? Та вийди, кажу тобі. Іра, хто такий В'ячеслав Петрович? Наш начальник цеху. То вони з Любою крутили. У них щось було. Ну, наче таки казали, не знаю, може, вигадали. От з ким вона точно зустрічалася, так це з Льонькою. Я сама бачила. Ірина пояснила оперативнику, що Льоня – це пасинок начальника цеху. Він часто зустрічав її після роботи. Я ж не дурна. Все зіставила і зрозуміла. І що саме ви зіставили? Ну, те, що вони породичались. Може, діло й до весілля йшло, бо начальник став щомісяця виплачувати Любці премію. Як своїй. З мене так знімає, а їй навіть рушники давав виносити. Ірина, ну всі виносять. Ага, усі. Такий близько ніхто не може. Що, звичайний махровий рушник, олімпіада? Отож, його купити ніде не можна. Ну, те, що не можна купити, можна дістати. І дістати не можна. Тільки вкрасти. Ну, і то не всім. Як виявилося, махрові рушники виробництва бавовняного комбінату з олімпійською символікою на той момент ще не надходили у продаж. Перша партія зберігалася на складі і повинна була піти до Москви і Києва. Так, а про цього Льоню пасенка що знаєш? Вчиться, працює? У Сімферополі, на медичному факультеті. Так. Мені треба прізвище гінеколога. Ну, того, що працює в медкомісії бавовняного комбінату. Угу. Цапля. Лідія. Гінеколог медкомісії, яка перевіряла співробітниць бавовняного комбінату, відпочивала на тій самій турбазі, куди отримала путівку Любов Лебедєва. Ну, повезло тобі, Андрюха. На море поїдеш. В більшовик гінеколога ловить. Вона навмисно не вписала в історію Люби про її вагітність. А от чому вона це не вписала, це тобі треба вияснити. Гаразд, з'ясуємо. А у мене теж новина. Яка? Треба негайно допитати Мешкову з педучилища. Ну, ту, що втопило дитину в каналі. Так от, там є цікава деталь щодо рушника, в який вона загорнула цю дитину. Це той олімпійський? Угу. Їх ще нема у продажу. І винести їх можна тільки за допомогою начальника цеху. Так що ця Мишкова 100% замішана у цій справі щодо нашої загиблої Люби. 100%. Такий собі зв'язочок виходить. Начальник цеху, гінеколог, вагітна ткаля і вагітна студентка педучилища. А ще пасинок начальника цеху. Люба з ним зустрічалась. Угу. Так от, він закінчує медичний факультет Сімферопольського інституту. А у жертви вся задниця в уколах. Розумієте? Будемо викликати. Лідія Федорівна. Так. Доброго дня. Доброго. Оперуповноважений Ситник. Так. Лідія Федорівна, кілька місяців тому ви проводили медогляд працівниць бавовняного комбінату. Так. Це ваш підпис? Мій. А як так сталося, Лідія Федорівна, що ви приховували вагітність однієї з працівниць? Хто вас про це попросив? Лікарка розповіла, що під час медогляду на підприємствах жінки йдуть на різні хитрощі, щоб отримати допуск від гінеколога без проходження огляду. І на бавовняному комбінаті я одну таку спіймала. Одягайся.
Хто там наступний, скаже через 15 хвилин. А обручку не додумалась зняти? Незаміжня ти наша. Ну, швидко кажи прізвище, за кого ще проходили ми догляд? Вона проходила за трьох, та навіть за чотирьох дівчат. Угу. А прізвище цієї красуні пам'ятаєте? Та ви що? Я скаргу написала, це їх працівниці, хай розбираються. Добре, дякую. До побачення. До побачення. Знайомий рушник? Я вже все розказала про дитину. Вона б не вижила, я не вбивця. Та досить вже. Рушник звідки взяла? Не зрозуміла. Все ти зрозуміла. Звідки рушник? Купила в товарах для дому. Ага. Це ті, що коло центрального ринку? О, ти знаєш, що таких рушників ще немає в продажу? Ані в Москві, ані в Києві. Вони всі лежать на складах бавовняного комбінату. Не може такого бути. Я точно там купувала, чесно. Чесно? Добре. Ось протокол вашого затримання. Ознайомтесь. Я не вбивала. Не треба, я не вбивала. А ось висновки експертизи. Вбивала. Ви моїй мамі. Ви можете їй передати, що... Вийдеш через 10 років. Сама її побачиш і все передаси. 10 років? За що так багато? А за те, що не співпрацюєш зі слідством. Я співпрацюю. Співпрацюю. Питайте, я все розкажу. Уважно слухаю. Льоня дав рушник. Який Льоня? Прізвище Січкар. Січкар. Далі. Його відчим начальник цеху на бавовняному комбінаті, там, де роблять ці рушники. Світлана Мішкова розповіла, що вона знайома з Льонею ще зі школи. Вона знала, він вчиться на лікаря. Розшукала його і попросила допомогти з абортом, але Льоня відмовив. Свята збиралася народити дитину в пологовому будинку і там її залишити. Але за кілька місяців до пологів її знайшов Льоня і запропонував угоду. Яку? Сказав так. Він сам прийме роди, все зробить, дитину забере, а за неї ще гроші дасть, 500 рублів. І щоб я не питала, куди він її подіне. Де народжувала? Місце? Чулаківка. Там хата стара, на краю села. Сарай там був. Я в сараї народжувала. Угу. Ну чого ти знову вилізла? Я в туалет. Ось. Так, зараз тобі принесу борщ. Все, сиди тут. Вона там була? Не роздивилась. Вона далеко йшла, боком. Може, і вона, не знаю. Добре. Твоя дитина, коли вона народилася, вона кричала? Ти сама чула крик? Молодець, молодець. Один, два, три. Тужця! Тужця, ну, ну! Ще раз дихай зі мною. Ну ж, бо давай, давай, давай. Давай, давай, молодець, молодець. Дихай зі мною, дихай зі мною. Один, два, три. Тужця, тужця. Ще, ще трошки. Давай, давай. Вже голівка виходить. Ще, ще, ще. Тужця, ну ж, бо. Ну ж, бо, ще, ще. Дихай, дихай зі мною. Потім він приніс мені дитину в цьому рушнику. Коли я розкрила цей рушник, у неї ніжок не було зовсім. Вона майже не дихала. Він показав тобі дитину одразу після пологів? Ні. Через який час після пологів він приніс тобі дитину? Не знаю, вже світало. Ха-ха!
Тоді Льоня дав мені гроші, обіцяв 500, дав 250. Версією слідства стала злочинна змова з метою усиновлення дитини. Схоже, що всиновили дитину вбитої Люби. Яку роль у цій історії зіграла Світлана, залишалося загадкою. Сищики з'ясували, малюка всиновила родина В'ячеслава і Зінаїди Кононенків. В'ячеслав Кононенко – саме той начальник цеху, який брав участь у впізнанні тіла ткалі. Треба було з'ясувати, чи причетні Кононенки до смерті Люби Лебедєвої. Що сталося тієї ночі, коли в неї почалися пологи, і хто завдав Любі смертельний удар? У селі Краснознам'янка Херсонської області в одному зі зрошувальних каналів знайшли мертве тіло молодої жінки. Слідство з'ясувало, незадовго до своєї смерті вона народила немовля. Пологи приймав лікар, на це вказувала велика доза окситоцину – гормону, що спричиняє пологи. Між зубами нитка з махрового рушника, а в цей час у селі, розташованому трохи нижче за зрошувальним каналом, знайшли труп немовляти, загорнутий у махровий рушник. Особу вбитої встановили. Нею виявилася Любов Лебедєва, працівниця Херсонського бавовняного комбінату. Але знайдене мертве немовля належало іншій жінці – Світлані Мішковій. Дитину Лебедєвої, яка народилася в той самий день, що і знайдене немовля, підкинули до будинку малюка. Підозріло швидко на цю дитину оформили документи та всиновили. Сищики дізналися імена батьків – Зінаїда та В'ячеслав Кононенки. Прийшла відповідь із Сімферопольського інституту. Наш Льоня відпросився на тиждень з занять. За часом якраз збігається з пологами Світи та Люби. І що, це дитина загибла Люба? Щось таке вони накрутили з цими дітьми. Та що там накрутили, Роман Андрійович? Люба завгітніла від Льоні. А Льоня студент, йому дитина зараз ні до чого. От він і вплутав відчима. Ну, а той прикривав вагітність Люби на роботі, ну і вирішив всиновити онука. Не виходить. Для чого тоді Льоня купив дитину у Свята? І взагалі до чого тут це Свята? Не знаю. Може, вирішив підстрахуватися? Ні. Тут щось інше. Добре, ходімо. Товариші, я взагалі не розумію, про що ви. До чого тут наша дитина? Знайдіть краще того, хто Любу Лебедєву вбив. І сина мого не чіпайте. Вона тягалася, ви винного вирішили шукати? У нас є покази свідка, що Льоня переймав пологи у Люби. А неподалік від цього місця ми знайшли її тіло. Бреше ваш свідок. Льоня вдома був. У них там зараз занять немає, практика. От він домовився і до мами приїхав. Давайте, де потрібно розписатися? Не потрібно. Ми вже вручили йому повістку. В Сімферополі. Він повинен приїхати. А якщо ви приховуєте інформацію, станете співучасниками. А ми будемо змушені звернутися до відділу опіки. А до чого тут це? А до того, що я бачу у ваших діях порушення закону. І дитину ми можемо вилучити. Кажуть, у будинку малюка черга на новонароджених. Ви думаєте, що кажете? Це мій син, мій рідний син. Який будинок малюка? Мій син і Любин. В'ячеслав Кононенко зізнався слідству, що загибла Любов Лебедєва була вагітна від нього. А новонароджену дитину до будинку малюка підкинув його пасинок Льоня. Шукайте Льоню, він вам все розкаже. Ви що думаєте, що це його дитина? Його і Любки, так? Ну-ну. Де ти взяв цю дитину? Класно, я йому всім показав. А що, хіба ні? Пізніше посмієшся. Як ти вбив Любу? А що, ви вирішили, що це я її вбив, а? Тут моя мамашка – головний вбивця. Ось вона все це й влаштувала. Угу. Синочок, ти маєш допомогти мамі.
Ну що ти хочеш, а? Славік закрути з однією ткалею. Вона тепер вагітна від нього. І він хоче мене кинути. Через дитину. Ну так, а я тут до чого? Мені потрібна ця дитина. Ти що, зовсім вже хвора? Як? Дивись, ти почнеш зустрічатися з тією ткалею. Усі подумають, що це твоя дитина. А вона потім від неї відмовиться. Як це відмовиться? А от так. Я з нею поговорю. Заплачу. Ну, мені що з того, а? Я розумію, що це, звісно, неприємно. Але ти ж хочеш, щоб я тобі допомогла? Квартиру кооперативну хочеш? Ти ж знаєш мої зв'язки. І мене знаєш. Тому не раджу відмовлятися. Боже, дійдай. Вона вміє розмовляти. Поговорила з Любою, налякала. Налякала так, що вона сказала відчиму, що дитина їй не потрібна. Хочеш, забирай. І звідки такі подробиці? Ти ж не чув цих розмов. Мені Люба розказала. Ми почали зустрічатися на людях, як мати наказала. Та що там, ми навіть подружилися. Товариші по нещастю. І Люба мені призналася, що вирішила дитину собі залишити. Льоня вирішив Любі допомогти. У нього виник план, і все це він розіграв для матері. У мене однокласниця є непутяща, Свєтка Мешкова. Знайшла мене і просила зробити аборт. У неї з Любкою майже той же термін. Ну як? У Люби десь 31 тиждень, 8 місяць. Вирішив викликати пологи. А що нам було робити? Люба вимагала у матері 1500 рублів за дитину. Льоня, це безпечно? Дитині нічого не буде? Та нічого не буде. Просто трохи прискоримо процес. Ти і так от-от народиш. Точно. Тільки ж 8-й місяць почався. Точно, точно. Не бійся. Просто ми не можемо тут з її дитиною затримуватися. Ніхто про це не повинен знати. Все буде добре. Чуєш? Не бійся. Давай, Любаша, Любаша, дихай. Дихай, слухай мене, дихай. На рахунок три тужся. Один, два, три. Давай, Люба. Ще. Нужбу. Любочка, зачекай, я зараз ще підколюю. Все піде. Зачекай, моя хороша. Коли вона побачила свою дитину, я не знаю, як так вийшло. Люба наче й не курила, і не пила. Дитина ледве дихала. Це ти винен. Що ти з нею зробив? Чого вона така? Що ти з нею зробив? Чого вона така? Чого? Успокойся. Чого вона така? Успокойся. Чого? Чорт, забирай! Візьми себе у руки! Любаш, Люба, потягнемося. І ти сказав Свєтці, що вона народила хворе дитя? Так. Сказав утопити дитину у річці, щоб вона не мучилась. Віддав гроші, а тіло Любки скинув у канал. Все, як у тумані. Я навіть не знаю, як я тіло дотягнув.
Скільки мені дадуть, а? Суд вирішить міру покарання. Добре. У мене до вас буде одне прохання. Не впевнений. Можете матері і Славіку не казати, чия у них дитина? Леоніда Січкаря засудили до 15 років позбавлення волі. Статей було багато. Умисне вбивство з метою приховати інші злочини, залишення в небезпеці хворого новонародженого, викрадення чужої дитини і незаконна медична практика. Світлану Мішкову за співучасть у підміні дитини засудили до 5 років. Про долю інших фігурантів нічого не відомо. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам? Почекай, давай тобі допоможу. Туди напхали, а? Важкі я тут. Да. Давай хоч. Да. Давай, понеси далі. Ходімо, ходімо. Дивіться, ось вони. А ну стояти. Попалися? Злодюги. Ану, поверніть валізу, де взяли. Мужик, то моя валіза. Брешеш. Я сам бачив, як оцей бородатий її поцупив. Бачив? Правді? А ти доведи. Так, відчиняйте варіант. Товариш міліціонер, а нумерація з голови чи з хвоста? Дівчина, ви ж бачите, не до вас зараз. Так, а що мені робити? Я куди... Зверніться в довідкове бюро. Відчиняйте валізу. Чого це? Або відчиняйте зараз, або продовжимо у кімнаті міліції. Там не тільки моє. Речі дружини. Так. Родичі передала. Так. Ну відчиняйте. Я вашого барахла і пальцем не торкнуся. Ану, ану. Твою ж мать.1983 рік. Запоріжжя. На залізничному вокзалі пильний пенсіонер, у минулому трамвайний контролер Андрій Васильович Ползунов, став свідком того, як двоє підозрілих чоловіків тягли важку валізу. Пенсіонер запідозрив, що валізу вони вкрали, тому негайно повідомив черговому по станції міліціонеру. Чоловіків затримали, ними виявились дрібні злодії Степан Коробов і Володимир Чаюк. У валізі лежала мертва мініатюрна дівчина. Для розслідування злочину на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група під керівництвом Діани Андріївни Ластівки. Та це не моя валіза. І не моя. А чия? Не знаю. Та ми не знаємо. Бачимо, стоїть сама по собі. Ну ми й помили її. Ну і все. Тягаєте? Ні. Та я їх вже другий раз бачу. Крутяться. Ви ж казали, ваша валіза. Та яке крутяться? Яке наше? Ми її там взяли. Вона стояла без нагляду. Ми думали, де підхвартило нам. Ну ми взяли. А там трупак. Ми ж не знали, що таке. Краще, якщо скажете, то вона й за що ви її? Та ми її вперше бачимо. Перше? От, мен бачив. Ось, його й питайте. А ви мене в свідки не беріть. Я бачив, як ви валізу тягли. Та ви що? Ми взагалі не по мокрусі. Ні. Ну, я, в принципі, все. Ну, якщо все, то розказуйте. Привіт усім. Привіт. Ну, жертві 18-20 років.
Документів у неї немає. Померла через задушення, на шиї странгуляційна борозна, коліно розбите, рана свіжа. Угу. Тікала від когось. Може, і так. Час смерті? 1-2 години тому. Тобто приблизно близько 13-14? Так. Господи, посеред білого дня. Угу. А ти що скажеш, Ірино Романівно? А. Ну, померла швидко. Дуже сильно стягнули мотузку. Вон, дивіться. Криміналіст звернула увагу на те, що на шиї жертви була ледве помітна ворса жовтого кольору. Угу. Тобто знаряддя вбивства. Мотузка? Або тонкий канат. Ну, або альпіністський шнур. І де шукати цю мотузку? Я не знаю. Але там точно будуть сліди епідермісу жертви. Ага. Це якщо пощастить. Отже, не вбивали? Ні. Яна Андріївна, можна вас на хвилинку? Дозвольте. Ти не вбивав. Вірівка і сама задушила, да? Не було цього. Що з руками? Це ми на моторці. Степан Коробов пояснив, рани на руках з'явилися після того, як він намагався прив'язати моторний човен до берега. Ну, від незвички. Мужики ржали. Непереконливо. Ситуація непроста. Так, отже, ми їх затримуємо. І підозра вбивство. Та не було цього! Не було! І пальцем не тронули! І пальцем! Діана Андріївна, у нас тут щось схоже на мішуру. Дощик? А може він з нового року завалявся? Може так. А може... вона з цирку? Може бути. Фігура спортивна, зріст невеликий. І у них там усе блищить. Так що, почнемо з цирку? Так, давай. Ти до цирку, а ми у шапіто. У Запорізькому державному цирку, який працював у стаціонарній споруді, особу жертви встановити не вдалося. Тоді сищики вирушили до пересувного цирку «Шапіто», що вже 2 тижні гастролював у місті. Ковпак. Саме це в перекладі з французької мови означає слово «шапіто». Легка розбірна конструкція дає змогу без особливих зусиль спорудити арену і так само легко і швидко знятися з місця і переїхати до іншого міста. Цирк «Шапіто» чекали в усі часи. Чим менше місто, тим вищий ступінь очікування і тим вдячніша публіка. У Радянському Союзі цирк став елементом ідеології. У великих містах будували стаціонарні арени, а у маленьких розбивали шатра пересувні цирки під загальною назвою «Маяк». Колективи давали до 4 вистав на день. Тепла пора року – час активної роботи. Навіть у великих містах, де були свої стаціонарні цирки, знаходилося місце і для «Шапіто». Адміністратор «Шапіто» Валентина Івченко відразу впізнала вбиту на фото. Це Аля. Аліна Холодова. Валентина Миколаївна, нам треба зв'язатися з родичами Аліни. Та ні з ким зв'язуватись. Аліна – сирота. Прийшла до нас після училища зі своїм номером. Ми б тільки бачили, як її плодували. Бідолашна дівчинка. Аліна у нас асистентка ілюзіоніста. Валентина розповіла, що півроку тому, під час виступу, після помилки на зіскоку, Аліна зламала ногу. Знаку не подала. Закінчила номер, а вже після виступу непритомність через польовий шок і швидка допомога. Аліна Холодова, 20 років. Народилася в місті Нікополь Дніпропетровської області.
Після смерті матері дівчина потрапила до Дніпропетровської спортивної школи-інтернату, після закінчення якої стала студенткою Київського державного училища естрадно-циркового мистецтва. Щойно Аліна завершила навчання, її запросили до трупи пересувного цирку «Маяк». 2 роки дівчина гастролювала по країні. Після травми виступати зі своїм власним номером вона вже не могла. І тоді їй на допомогу прийшла старший адміністратор Валентина Івченко, яка влаштувала Аліну асистенткою ілюзіоніста Петра Морозова. А коли востаннє ви бачили Аліну? Вчора перед сном. Відкатали вечірню програму. І вас не здивувало, що вранці Аліна не вийшла на роботу? Як це не здивувало? Я всіх на вуха поставила. Тут перед 4-годинною виставою таке було. Адміністратор пояснила, що сьогодні в цирку 2 вистави – о 16-й і о 19-й годині. Ліну шукали. Замість неї на номер вивели Ольгу, другу асистентку. Але в неї ні грації, ні гнучкості. Отже, в цирку ви її не бачили? Ні. І в готелі її не було. А інші артисти? Також. Ви самі можете їх запитати. Всі артисти тут. Тільки Ксюші нема другого костюмера. Я її на 2 дні відпустила. Давно? Зразу після того, як вона відвезла валізу до хімчистки. Валізу? Так, валізу. Раз на тиждень Ксенія Сивкович відвозила у великій валізі до хімчистки циркові костюми й дещо з реквізиту. Трапеції, металеві підставки, оббиті оксамитом і плюшем. У дресирувальників казуси трапляються. Цю валізу Ксенія відвезла? Так, господи. А ви що думаєте, що це Ксюша? Ксенія сказала, куди вона їде на 2 дні? До сестри на весілля у Харків. Потяг Запоріжжя-Москва? Так, а перед потягом до хімчистки. Я їй ще 10-ку дала на таксі, щоб і назад вистачила. А Іван Сергійович, дресирувальник наш, допоміг донести валізу до машини. Та поставте її, ще не дірвишся. Зараз Іван Сергійович прийде і віднесе. А чого ж це вона така важка? Я ж туди тільки костюми склала. Реквізитори постаралися, напхали розбірні стійки. А що не можна було обивку зняти? Кажуть, наглухо приклеїли. Працювати не хочуть, а мені потім оце залізо і тягай. Так, ти дивись, не спізнись і попроси водія, щоб допоміг донести. Так, ось, тут запасом буде. А он і Іван Сергійович. Так, ну що, давайте. Це? Так. О, Господи. Що туди поклала? Цеглу? Труп вашого ведмідя. Ха-ха-ха, дуже смішно. Так, їдь вже, а то ще доведеться водію доплачувати. А які стосунки були між Аліною та костюмеркою Ксенією? Як вам сказати? Аліна спокійніша, а Ксюша – вогонь. І вони сварились. На Запорізькому залізничному вокзалі спостережливий пасажир помітив, як 2 чоловіків поцупили валізу. Про це він відразу ж повідомив черговому по станції. Злодіїв затримали і примусили показати у міст валізи. Там знаходився труп молодої мініатюрної дівчини. Її задушили. Особу загиблою встановили. Нею виявилась 20-річна Аліна Холодова, артистка цирку «Шапіто». Адміністратор цирку Валентина Івченко розповіла, у Холодової був конфлікт з костюмером пересувного цирку Ксенією Сивкович. Жінка також упізнала й валізу. Саме в ній Сивкович мала відвести реквізит до хімчистки, що знаходилась поблизу залізничного вокзалу. Жили в одній кімнаті, і там завжди були крики. І тут теж. 2 дні тому прямо на території так лаялись, так сварились. А все через концертний костюм. Ліна відірвала рукав і не зізнавалась, а Ксюша давала їй чортів. Нам треба ще оглянути вагончик з реквізитом. Так, будь ласка, оглядайте. Дозволите? Ходімо, я вас проведу.
Тут і реквізиторська, і костюмерна. А це що за валізи окремо? Валентина пояснила, трудовий колектив цирку взяв на себе соціалістичне зобов'язання давати два безкоштовних виїзних концерти для трудових колективів міста, в якому вони гастролювали. І тут усе, що треба взяти з собою. Я подивлюсь? Так, будь ласка. Це Івана Сергійовича. Тут усе, що треба для номеру з кішками. А у нижньому ящику – кріплення для акробатичних трюків. Різнокольорові вірьовки. Це реквізит ілюзіоніста. А де жовта? Яка жовта? Я навіть і не знаю, чи є в нього така. Є. На одній з полиць за рулоном тканини слідчий побачила мотузку для фокусів жовтого кольору. Візьми на експертизу. На сліди епідермісу. Бережно. А, вибачте, ми по речі, там машина приїхала. Заходьте. Ну куди кинувся? Рукавиці вдягни. Саша, Алю знайшли. А, ну і де вона шастала? Ти сказала їй, що вона залишиться без премії? Пішли. Мертву знайшли. Як мертву? Зовсім мертву. Слідчий прокуратури Діана Ластівка. Олександр Івченко. Це мій син, адміністратором працює. Як же це так? Ось тобі номер. Коли востаннє ви її бачили? На вечірньому виступі вони з Морозовим одразу після мене пішли на манеж. А ви? Я теж десь так. Та стійте! А де її знайшли? Що сталося? З'ясовуємо. А де ви були сьогодні з 12 до 2 дня? Я тут був, як Ксюшу відправив на таксі, і одразу до кішок прибирав тут, ну, тоді вистави і все. А ви? А я до четвертої був на арені, тут, біля вагончиків. А коли в четвертій почалась вистава, я почав збирати речі для виїзду. Олександр пояснив, що у нього стільки роботи, що йому навіть не знімають номер у готелі. Він живе у вагончику. Я двічі виходив, але Алі не бачив. Ну, добре, йдіть. Угу. Там вас чекають. Ходімо. Але з міста нікуди. Та ясно. Пашо, ну далі я сама. А ти їдь до готелю, оглянь номер, розпитай. Я теж піду. Треба усім повідомити про те, що сталося. Так, звісно. Михайло Івановичу, дякую вам. Спасибі, будьте здорові. О, а де Мельник? Звіт пише, а я відразу до вас. І що у тебе? У готельному номері все обшукали. І? І нічого. А що судмед? Цікавого тільки те, що перед смертю Аліна вживала кизил. А що тут цікаво? Я те, що раїв кизил. Сусідка пригощала. Якби манго чи ананас, а так кизил. Гришо, цікаво не те, що вона їла. Цікаво те, що він не розчинився у неї в шлунку. Що ж, це виходить прямо перед смертю. Угу. І треба зрозуміти, де все це було. Ну, точно не в готелі. У номері немає ніяких слідів боротьби. З продуктів тільки галетне печиво. Вона ж для вас сюрприз. Знайшли Ксенію Савкович. Завтра привезуть у Запоріжжя. Добре.
Ксенію Сивкович привели до кабінету слідчого. На цей час уже були готові результати експертизи жовтої мотузки ілюзіоніста. Згідно з висновками, саме цією мотузкою задушили Аліну Холодову. У волокнах сплетених ниток вдалося знайти частинки її епідермісу, а також потожирові сліди рук убивці. Залишалося порівняти, чи належать вони костюмеру пересувного цирку 22-річній Ксенії Сивкович. Дякую. Ну, справді, дякую за допомогу. Спасибі. О, Гриш, ну нарешті. А чому так довго? А ми ж Романівни були, пальчики відкатували. О, я вас пам'ятаю. Це ж ви вчора до мене підходили на вокзалі. Якраз тоді, коли я цих двох злодюг затримав. Я спочатку теж подумала, що це моя валіза. Але мені здалося. Тому що я свою валізу відправила з таксистом. Звідки їй взятись на вокзалі? Не здалося. Хімчистка недалеко. Часу небагато. За що вбили Аліну Холодову? Ви що? Не кажіть так, я її не вбивала. Може, і таксист вбив, чи хто? Зі слів Ксенії, водій повинен був відвести валізу назад до цирку і залишити її у внутрішньому дворику. За це вона заплатила йому 5 рублів. Спитайте приймальницю, вона підтвердить. Ну, і навіщо таксисту вбивати її? Я не знаю. Чекайте. Якщо таксист відвіз валізу до цирку, а Аліна прийшла на виставу, то там її міг вбити хто завгодно. І потім у валізу. Не виходить? Аліну того дня на території цирку ніхто не бачив. Та чого комусь треба везти валізу з тілом на вокзал? Ну, напевно, для того, щоб мене підставити. Ну, скажіть самі, схоже це на правду? Не схоже. Але скажіть, схоже на правду те, що я вбила її через костюм? За таке не вбивають. Це Оля її вбила. Через Морозова. Хто така? Оля, це дружина фокусника. Ксенія розповіла, що ілюзіоніст готував новий номер. Спочатку там повинна була асистувати Ольга, але Морозов змінив своє рішення. Тому що він почав з Аліною... Шуремур? Так. І він взяв її асистенткою. Оля тоді закатила істерику. Вона пішла до Валентини, це наша адміністраторша, і почала з нею сваритися. Валентина Миколаївна, розберіться з нею. Як? Не давайте Петі ставити її в новий номер. Ти ж знаєш правила, він автор, і я туди не лізу. Ну, будь ласка, зробіть виняток. Ви ж можете. Оля гімнастка, вона вигнеться, складеться, там кубики малі. І знову ж під купол піднімати. Це вага. Так, все, йди, закінчуй. Якщо не виженете цю шльондру з номеру, пошкодуєте. Ти мені погрожуєш? Попереджаю. Якщо віддасте їй номер, я за себе не ручаюсь. О, а Петя, коли дізнався, що та бігла до Валентини, взагалі прибрав її з усіх номерів. І поставив Аліну. От після того Олька взагалі здуріла, таке витворила. Дівчина розповіла, під час репетиції номера Аліна мало не задихнулася в ящику, в якому хтось умисно заткнув вентиляційну трубку. Пощастило, що Сашко був поруч. Він її врятував, бо ще пару хвилин і все, не відкачали б. Ольга? Дружина? Так, так, це точно вона. Я через неї нещодавно посварилася з Аліною. Ну, я думала, що це Аліна зіпсувала костюм і відірвала рукав. А це зробила Оля для того, щоб її підставити. Знову давить. Став на містук, тріснеш, зараза. А може треба якось менше їсти? Бо я вже третій раз розшиваю. Може, хтось мене погано обміряв? Так, я придумала. Я купила резинку, тут підішємо, буде нормально. Там сумка, візьми. Подай. У сумочці Ольги лежав рукав, відірваний від костюма Аліни для виступів. Ти
ти ж зараза! То це ти зіпсувала мій костюм! Я тобі сказала, сумку подай, а не лізь у неї. Чому ж ви не звернулися у міліцію? В якому номері зупинились Морозові? Ольга, вона живе з мамою на вулиці... Менжицького? Менжицького. Mm. Так, а Петя у 24-му номері в готелі. Окремо? Зрозуміло. Оперативник Мухін побував у хімчисті номер 3, і там підтвердили, що у п'ятницю о 13:15 дівчина дійсно була у них, привезла сценічні костюми. Ось квитанція про оформлення. Приймальниця хімчистки розповіла, що весь час, поки Ксенія була у приміщенні, разом із нею був водій таксі. Його розшукали. Чоловік підтвердив, порожню валізу він залишив у внутрішньому дворі пересувного цирку, там, де й сказали. Ксенію Сивкович можна було виключати з кола підозрюваних. Тим часом поговорили з Петром Морозовим, ілюзіоністом, у якого був роман із убитою. Чоловік розповів про своє захоплення асистенткою і намір піти від своєї дружини Ольги Морозової. На момент убивства в нього було алібі. Він у майстерні в іншому кінці міста ремонтував свій реквізит. Сищики виїхали на розмову з Ольгою. Доброго дня. Здравствуйте. Нам потрібна Ольга Морозова. А на що вона вам? Прокуратура. Я її тільки до тями привела. Вона вся на нервах. Може, ви мене спитаєте? Аліна Холодова. Чули про таку? Чула. А як же? Вже до прокуратури дійшло, не? Вона ж бандитка сім'ю розвалила. Прошмандовка. Її вбили. І Ольга у колі підозрюваних. Вбили? Як? Громадянко Янчук. Де ваша дочка? Оля, вона в будинку. Пройдемо у будинок. Я її не вбивала. Налякати так, але вбити – ви що? Це я заткнула вентиляційну дірку в ящику для ілюзій. Я сама тоді злякалася. Угу. І тому через два дні покромсала її костюм. Я хотіла зірвати виступ на ці шефські концерти з-під палки. Та й мене замінили. Феросплавний завод, велика радість. Хай краще прокуратура поцікавиться лівими грошима. А що ви маєте на увазі? Те, що в нашому цирку на всьому заробляють. Невраховані вистави, приставні ряди, фотографії з тваринами. Валька ж нічого не пропустить. А артистам дулю з маком. І не пискни. Що ви робили 2 вересня з 12 до 14? Це п'ятниця? Угу. На вокзалі я зустрічала тітку з Суми. І де ваша тітка? На ближній косі. Відпочиваю у Бердянську. Так їй дали путівку в будинок відпочинку. Вона проз нас їхала, переночувала. А ранком на автобус. А назва бази? Я не питала. Бригантина. Я сама там іноді відпочивала. А що у вас з руками? Це? Так це ж ми соняшники викорчовували. Дивно. У вас долоньки білі, а у Ольги подряпини. А їй на арену як з такими руками? А я тепер не асистую. Зовсім. Я виходила лише того дня, коли Холодову вбили. Досить з мене цирку. І з Морозовим я буду розлучатися. Я не можу його бачити після всього, що сталося. Ну що ж, збирайтесь. Куди? Не пущу. Оля нікого не вбивала. Збирайтесь. Ближче до вечора у сищиків були результати експертиз. Відбитків пальців Ольги Морозової на валізі не було. І що тепер робити? Ну, я, напевно, завтра ще раз переговорю з вокзальними бандюганами. А ти знаєш що, передай Мельнику, хай терміново йде до Валентини. Помацати стосовно лівака. Раптом Аліна щось таке довідалася про їхній шахер-махер. Чесно кажучи, не думаю. Ліві концерти у всіх, але ніхто за це не вбиває. Ну, ти правий, але все-таки хай рознюхає.
треба. Поштовх справі дала несподівана поява нового свідка. Діана Андріївна, тут громадянка Соколова скажеться на приїжджих циркачів. На що? Дурять! Дурять народ! Радянські артисти! Так, сідайте і все по порядку. Євдокія Соколова розповіла, що більше тижня тому відправила свого чоловіка на сеанс гіпнозу. П'єш, гад? Сил вже ніяких нема. Так, нормальний, розумний, мужики, руки золоті. А як на пробку наступить все, пропала людина. Так, давайте по суті. Так я ж по суті. Дійшло до того, що він майже не вилетів з роботи. Він працює цим сторожем на радіоприладі. Під час його чергування зникла велика сума грошей. В міліцію зверталась? Та ні, слава Богу, обійшлося. Але Ваську пригрозили звільнити. І? Що і? Я вирішила. Треба його лікувати. Добре, що вирішили. А до чого тут фокусник? Так фокусники лікував. Ну той, з приїжджих. Морозов? О, точно. Мені сусідка підказала, що він кодує таких, як Васька. Я за Ваську і до нього. До початку сеансу кілька людей розповіли про те, як завдяки таким сеансам вони змогли вилікуватися. А після цього їх вели у цей, ну, як його? Гіпноз. Ну, о, точно. Гіпноз. Але все це брехня. Гроші на вітер. Не вже п'є? А, п'є, га. Вчора приходжу додому, а він вже готовий. А. Ну, а від нас вам що треба? Якщо я хочу гроші повернути. І треба закрити цю лавочку, щоб люди не платили. Повернути гроші. А чек, квитанція у вас є? Ну от, а вони відмовляться і скажуть, що не було ніякого сеансу. Гришо, іди до цього Морозова і поговори з ним. Може, нехай Мельник сходить? Мені потрібен результат. Мені все одно, хто піде. А ви пишіть свою адресу. Діана Андріївна. Затримання вже тут. Заводити? Заводь, тільки по одному. Готово? О, так це ж він. Підставний. Шогад. Домовити сухим з води? Під час розмови з оперативником ілюзіоніст Петро Морозов показував, що він дуже горює через втрату своєї коханої. Я вам співчуваю, але... Петро Семенович, що ви скажете стосовно нетрудових доходів? Це ви про що? Це про гіпноз. Вмієте відучувати алкашів від пляшки? Ну, володію трохи. Але ви зрозумієте, це не моя ініціатива. Я хотів людям допомогти, а коли зрозумів, що на цьому дехто заробляє, взагалі хотів перевестися до іншої трупи, щоб не діставали. Що це? Заява про переведення. Не можу тут більше працювати. Серед сезону ти що, старів? Добре. Не хочете по-хорошому? Тоді я напишу на ім'я директора цирка Маяк. І що ж ти таки не пишеш? А що, змушуєте займатись ліваком? І ти такий наївний, думаєш, що туди нічого не йде? Ні, рідненький, переведенням піти не вийде. Ви змушуєте мене звернутися до компетентних органів. Доказів у тебе нема. Твою коханку я звільню, а колективу скажу, що позбавила колектив від аморалки. Так що йди працюй, фокусник. І завтра у тебе лікувальний сеанс. Ясно тобі? Просто якесь самодержавство. Та тут всі брешуть. Гроші викачують з усього. А актори, як раби, пікнути не сміють. Аліна також приймала в цьому участь? Ні, Аля, ні. А виїзні концерти? Там так, брала участь, але там багато людей було задіяно. Валентина домовлялася, а Саша готував концертний майданчик. І коли був останній такий виступ? На радіоприладі. Коли, не пам'ятаю. На радіоприладі. На Запорізькому залізничному вокзалі спостережливий пасажир помітив, як двоє чоловіків поцупили валізу.
Про це він відразу ж повідомив черговому по станції. Злодіїв затримали і примусили показати в міст валізи. Там знаходився труп молодої мініатюрної дівчини. Її задушили. Особу загиблої встановили. Нею виявилась 20-річна Аліна Холодова, артистка цирку «Шапіто». З'ясувалося, що Холодова брала участь у виїзних концертах, які організовувала адміністратор цирку Валентина Івченко та її син Олександр. Ну, Степан, ну вже й мастер на всі руки, а? І валізу вкрасти, і зіграти роль врятованого алкоголіка, ну. Так, треба якось заробляти. З ким домовлявся? Скільки заплатили? З мужиком домовлявся. З яким мужиком? З фокусником? Ні, якийсь інший приходив. Пообіцяв мені четвертний, якщо розповім, як цей гіпнотизер вилікував мене від запою. Ого, четвертний, це серйозно. Ну, а ти що? А що мені, відмовлятися, начальник? Робота фігня. Я такі бабки за неділю не зароблю. Що за мужик, описати зможеш? Ні. Але якщо побачу, то я можу його впізнати. Згадав, він весь час вишні жар, кісточки виплював. Степан, за вікном вересень, які вишні. Може, кизил? Може, кизил. Я йому в роти не заглядував. Добре. Черговий виводь. Вставай. Діана Андріївна, а що з другим робити? Виводь, з ним я пізніше поговорю. На вихід. Валентина Івченко, 53 роки. На циркову арену потрапила у 16 років. Вже ближче до 20 була провідною повітряною гімнасткою цирку «Маяк». Після народження сина Олександра кар'єру гімнастки вирішила не продовжувати. Валентина Миколаївна перевелась на адміністративну посаду. Хватка і жорстка Івченко дуже швидко зрозуміла, де і як можна додатково заробити гроші. Коли Олександр виріс, став їй допомагати. Сищики перевірили кілька останніх підприємств, де артисти пересувного цирку під керівництвом Валентини Івченко проводили свої виступи. Цікаво, що для артистів цирку це була повинність, на яку вони йшли без будь-якого задоволення, тому по черзі. Незмінним був лише номер Аліни. Може, тому що в цирку вона його не показувала. Виїзний концерт завжди супроводжував Олександр. Частенько і головний адміністратор – його мати Валентина. На одному з підприємств розповіли, що під час виступу циркових з кабінету начальника цеху, який він необачно залишив відчиненим, зникли гроші. Поцікавилися на інших підприємствах і виявилося, що гроші та коштовності зникали на багатьох із них. Ніхто й не запідозрив артистів. Вважали, що хтось із злодійкуватих працівників скористався метушнею, пов'язаною з приїздом цирку. Після отримання санкцій прокурора, слідчий Ластівка разом з оперативником Мельником вирушили з обшуком до цирку «Шапіто». А ви до Валентини Миколаївни? А вона в моєму вагончику. Здравствуйте. Здравствуйте. А чого не в своєму? Ого. На долоні Олександра слідчий помітила потертість. Троси, лонжі. Ходімо, я вас проведу. Ходімо. Валентино Миколаївно, слідчий. Як ви убивцю знайшли? Ну, поки що ні. Ну, є хоч припущення, з чим це може бути пов'язано? Припущення? Є. Наприклад, з отриманням адміністрацією цирку неврахованих доходів. Коли не можете знайти винного, так його призначають. Точно. Тобто, Аліну вбила я? Я цього не сказала. Але те, що у вашому колективі є хтось, хто займається крадіжками, очевидно. І
я думаю, що ви не могли про це не знати. Вам це тільки здається. Так от, нехай і далі так здається. А я думаю, що крадіжками займаєтесь ви. Це не тільки мені здається, прокурору теж. Ось його санкція. Діана Андріївна, дивіться. План розташування приміщень. Ви ж на феросплавні зібралися? Ось актова зала, ось другий поверх. Легко порівняти. Це твій зошт? Ну що ви городите, а? Любиш кизил? Валіза стояла неподалік цього вагончику. І що? За що ти вбив Аліну Холодову? Що? Слухайте, ви що собі дозволяєте, га? За кілька хвилин до смерті Аліна була тут. І що? Саша! У її шлунку знайшли ось такий кизил. Та вона могла з'їсти його де завгодно! Олександр Івченко, ви затримані за підозрою у вбивстві Аліни Холодової. Це результати експертиз. Відбитки пальців Олександра Івченка збіглися з відбитками на валізі, в якій знайшли Аліну Холодову. А це результат обшуку вагончика Олександра. В одному з ящиків для реквізиту знайшли 5 тисяч карбованців, золоті прикраси на суму 2 тисячі карбованців, а також нагородний наручний годинник. Слідчий Ластівка не сумнівалася в тому, що Олександр причетний до вбивства Аліни Холодової. Залишалося тільки з'ясувати, що стало мотивом цього злочину. Я не думав вбивати Алю. Я її любив. З першого дня, як вона з'явилася. А мати була проти. Валентина дійсно була проти того, щоб її син зустрічався з Холодовою. У неї були інші плани на Аліну. Холодова обкрадала підприємство. Так. Мініатюрна, вертка. Так би все надалі продовжувалося, якби Морозов не сплутав карти. Ну чого їй не вистачало? У Морозова ж дружина. Коли Морозов вирішив написати заяву про своє переведення, Аліна зрозуміла, що для неї це шанс піти разом з ним і порвати з криміналом. Не вийде з переведенням, звільняйся. Тебе ж з руками і ногами заберуть, а я з тобою поїду. Справді? Ну, звісно. Так що, вважай, асистентка в тебе вже є. Завтра пиши директору МЕКу. І ви розповіли матері про цю розмову? Я не міг допустити, щоб Аліна пішла. Але я не думав, що все так обернеться. Саша, а це я. Саша, відчиняй. Зараз! Зараз! Ма! Ти чого замкнувся? Ну, що ти хочеш? Ти що, спиш? Що ти хочеш? Морозова треба прибрати. Ну, так звільни його! Ти що, здурів? Треба його позбавитись, поки він не накатав на нас у прокуратуру. Як це зробити? Ти подумай. Тільки швидше. І збирайся. Сьогодні треба ящики на феросплавний завод привезти. Коли мама пішла, з Аліною сталася істерика. Вона хотіла розповісти про цю розмову Пєті. Але ж я не думав його вбивати. Ну, сказала мати і сказала. А якби вона йому розповіла про цю розмову... Аля, ти все не так зрозуміла, Аля! Я не так зрозуміла? Да ви б готові позбутись кого завгодно, хто посмів вам дорогу перейти. Послухай, я поговорю з матір'ю, чуєш? Нічого твоєму Пєті не буде. Нехай іде. Ти залишайся, начхати мені на матір. Я хочу женитися на тобі, Аля. Ага. Та тобі потрібна жінка-крадійка. Заради чого з тобою жити? Щоб народити таких, як ти, злих, хитрих, злодійків. Тихо, Аль. Відпусти! Відпусти!
Я не тямив, що робив. Все як в тумані. Отямився, коли вона вже не дихала. Злякався. Побачив валізу. Водій таксі, як і обіцяв, залишив порожню валізу у внутрішньому дворі пересувного цирку. Тіло Аліни легко туди помістилося. А чому на вокзал? Чому не в Дніпро, не в лісопосадку? Я знав, що там на неї обов'язково хтось накине оком. Вивезе з міста і слідів не знайти. А воно вон як обернулось. Олександра Івченка засудили до 15 років позбавлення волі. Під час перебування в колонії він почав листуватися з жінкою з Дніпропетровська. Одружився ще, коли відбував термін покарання. Ольга і Петро Морозове помирилися, звільнилися з циркової трупи і переїхали до Києва. Обидва викладали на кафедрі циркових жанрів Київського державного училища естрадно-циркового мистецтва. Валентину Івченко за злочини у сфері господарської діяльності засудили до 7 років позбавлення волі. На третьому році ув'язнення вона померла уві сні внаслідок зупинки серця.